На хабарі погорів начальник одного з комунальних підприємств у Кропивницькому. 5 000 доларів здирник вимагав у матері одиначки за вирішення питання щодо приватизації квартири. Посередником у злочині був колишній правоохоронець, а нині, і навіть чомусь не дивно, активіст у боротьбі з корупцією. Обох ділків співробітників СБУ затримали під час отримання хабаря.